Саме жалобу оголосили у бразильському штаті Ріо-де-Жанейро. Там повені і сови грунту забрали життя понад 600 осіб. Очевидці зі страхом згадують час, коли стихія увійшла до їхніх будинків. Я прокинувся від того, що мене з головою накрило водою та дуже злякався. Увесь будинок трусило, на кухні падав посуд. Я схопив на руки двох моїх онуків і почав будити інших членів родини. Уперше у житті так злякався. Влада країни виділила півмільйона доларів для надання допомоги постраждалим. Щоб ліквідувати наслідки катастрофи, потрібно у десятки разів більше. Проте переважна частина жителів постраждалих районів про гроші не думають. Вони оплакують своїх близьких та рідних. Під час цього стихійного лиха загинув мій чоловік. Він був у цій частині будинку. Вода накрила його. Я тільки чула його крики, проте нічого не могла вдіяти, адже сама була заблокована в іншому крилі дому. Містечко Тересполіс узагалі зникло. Воно за словами будівельників не підлягає відновленню. 13 тисяч його жителів залишилися без даху над головою.